вітання, новини в ефірі телеканалу ІНТБ. Мене звати Роман Комінярський. І вже за хвилину я розповім вам про головні події дня. Гроші є. Депутати Тернопільської облради прийняли бюджет на 2020 рік. В аварії неподалік Тернополя постраждали четверо людей. Тернополяни 14 січня відзначатимуть три свята. Бюджет Тернопільщини на 2020 рік таки прийняли. Зробили це, щоправда, за другим разом із деякими правками. Із затримкою більш ніж годину 8-ме пленарне засідання 12-ї сесії обласної ради таки розпочали. На порядку денному довгоочікуване питання – бюджет Тернопільщини. Нагадаємо, наприкінці грудня обласні депутати не дійшли згоди і у новий рік наша область увійшла без бюджету. Сьогодні також не обійшлося без додаткових консультацій. П'ятихвилинна розмова керівників фракції розтягнулася на кілька годин. Півдня депутати узгоджували головний кошторис області. Серед змін, зокрема, фінансування програми розвитку олімпійського руху, розвитку футболу, видавничої справи області та інші. Певні домовленості не були дотримані, але я розумію, що треба приймати бюджет. І я думаю, що нам треба прийняти з правками, з пропозиціями. Єдине, що все ж таки дороги за адміністрацію, за УКБ. Так, тобто оце важливе і на певні поступки, звичайно, ми йдемо і далі рухаємося вперед. Врешті бюджет все ж таки прийняли за 53 депутати, один не голосував. Справедливості вимагають у влади батьки Героїв Небесної Сотні. Сьогодні на сесії Тернопільської обласної ради вони просили незалежного розгляду та покарання винуватців у справах Майдану. Більше дивіться далі. Залишатися осторонь не можна. Родини розстріляних на Майдані героїв вимагають справедливих судів та покарання винуватців найбільш масштабних кривавих розправ у новітній історії України – розстрілу Небесної Сотні. Настав час діяти. Ця справа про 48 вбивств та 80 замахів на вбивство – найбільша за все існування України і немає аналогів. 6 років по цій справі нічого не робилося. Розслідування обміняних екс-беркутівців завершене ще у 2015 році. Майже одразу справу було передано до суду з усією доказовою базою. Ще у травні 2016 року Святошинський районний суд Києва почав розглядати справу по суті. Суди, переконані родини загиблих, попри велику доказову базу, відбувалися у турборежимі. А тих, кому винесли вирок, за мінськими домовленостями і взагалі обміняли на українських полонених Кремля. Твердження в тому, що обмін полоненими відбувся згідно мінськими угодами. Так, у мінських угодах є такий пункт, але яким чином вбивці, терористи мають відношення до полонених? Це не є полонені, адже вони не брали участі в подіях на Сході. Це громадяни України, які арештовані, засуджені за кримінальні злочини в Україні і проти України. З огляду на всі обставини, родини героїв просили обласних депутатів підтримати їхнє звернення до президента України. У ньому вони, зокрема, вимагають повернути повний склад групи прокурорів у даній кримінальній справі. Поновити штатну чисельність прокурорів, які ведуть справи Майдану, скорочено генпрокурором Рябошапкою на 30%. Відсторонити від участі у кримінальних провадженнях по справах Майдану і перевести із департаменту процесуального керівництва у кримінальне провадження про злочини, вчинені у зв'язку із масовими протестами 13-14 роках Олександра Шевеленка, Сергія Куцова та Дениса Суботіна. Це тих трьох прокурорів, яких привели, які навіть не читали. Вони не могли фізично ознайомитися із 140 томами справи. На голосування. За 52 рішення прийнято. Сьогодні зранку неподалік Тернополя трапилася аварія. Одного із водіїв медики госпіталізували із церебральною комою. За версією поліції, постраждалий, перевищивши швидкість, виїхав на зустрічну смугу, де врізався в іншу легківку. Як наслідок, четверо людей у лікарні. Не минулися без аварій і вихідні. Не впорався з керуванням, злетів у кювети, як результат перекинутий автомобіль. Такі наслідки дорожньо-транспортної пригоди на Тернопільщині. Трапилася аварія 12 січня, близько 13:00 неподалік села Зелена Бучицького району на трасі Івано-Франківськ-Бучач-Тернопіль. На момент автопригоди в салоні «Опель Вектра», окрім 39-річного водія, перебувало ще п'ятеро пасажирів. Троє з них дітей, це діти віком від 2 до 17
років, дворічна дитинка, яка була в салоні цього автомобіля, не отримала жодних травм. У інших пасажирів легкі тілесні ушкодження. Їх не госпіталізовували. Триває перевірка. Четверо людей з травмами госпіталізували до лікарні в результаті дорожньо-транспортної пригоди, яка трапилася близько 8:40 на трасі Стрий-Тернопіль, Кропивницький, Знам'янка, неподалік села Почапинці, 13 січня. Попередньою версією, автомобіль «Кія» виїхав на зустрічну смугу, явно перевищивши швидкість руху, оскільки на спідометрі зафіксована швидкість 90 км, а дозволена там швидкість не більше 50 км. Відбулося практично лобове зіткнення. Потерпіло четверо осіб з обох автівок. Кермувальника «Кія» госпіталізували до лікарні в церебральній комі. У інших трьох людей попередні лікарі констатували травми середньої тяжкості. Дана автопригода внесена в єдиний реєстр досудових розслідувань відповідно до статті 286 Кримінального кодексу України. У водії відібрали взірці крові для перевірки на вміст алкоголю. Триває слідство. Акція, яка об'єднує українську молодь зі всього світу. Теплом зігріємо серця. Вже шостий рік поспіль відбувається у Тернополі. Більше сотні дітей і сімей військовослужбовців отримали подарунки від юних українців із діаспори. Подарунки до різдвяних свят аж із-за океану. В Українському домі «Перемога» вже вшосте відбулася акція «Теплом зігріємо серця». Ініціювали її члени спілки української молоді. В Сумівці українська діаспора в багатьох містах України, Канади, Америки, Австралії, Великобританії, європейських країн висунули таку ініціативу на підтримку дітей військових, на підтримку дітей тих, які батьки яких захищають кордони України. І в такій підтримці подарунковій допомога такими приємними несподіванками, приємними подарунками, які, долаючи океан, долаючи відстані, приїжджають в Україну, і ми їх тут передаємо дітям. Цьогоріч приємні подарунки отримали 103 дитини. Організатори акції кажуть, формуючи списки дітей, співпрацювали із тернопільським військоматом. Ми формуємо списки завжди, кожного року стараємося подавати нових діток. Бо є і багатодітні сім'ї, є в кого один, щоб не, чергуємо. Щоб кожен отримав свій, як то кажуть, різдвяний подаруночок. Окрім Тернополя, подібні подарунки отримали діти із різних міст нашої країни, де є діючі осередки спілки української молоді. Тож акція буквально об'єднує усіх учасників організації у спільній меті – подарувати дітям із сімей військовослужбовців свято. Зважаючи на свята, зважаючи на те, що ми святку відпочиваємо, сьогодні хлопці з зброєю в руках охороняють нашу країну, вони охороняють не тільки свої наші сім'ї, родини, але вони захищають принципи добра, свободи, честі і справедливості. І сьогодні дуже приємно, що сумівці по всьому світу об'єдналися для того, щоб допомогти своїм друзям в Тернополі передати ці подарунки сюди. Вміст пакунків до останнього тримають у секреті, бо навіть самі організатори не знають, що сумівці із-за кордону передали до України. Отримав подарунок і Остап Мельник. Розпаковує рюкзак при нас, тут і одяг, і спортивне знаряддя. Найбільше мені, напевно, сподобалось це бейсбольна рукавичка і м'ячі. Тато Остапа Юрій Мельник був в АТО 4 роки тому у Пісках. Пробув там більше ніж півроку. Приїхав, звичайно, дуже, бо він емоційно такий, важко йому було відходити. Зараз вже, звичайно, проще, легше трошки він себе почуває. Але ми дуже задоволені, що так нас не забувають подарунками. Завжди дуже приємно сьогодні. Ми навіть не сподівалися, що такі гарні подарунки. Дуже діти в захваті. До слова, для дітей військовослужбовців щороку сумівці організовують також і літні табори в Україні та за кордоном. Нова радість стала. Відому колядку співали одночасно по всій Україні та за кордоном. Така акція відбувається вже вчетверте в рамках всеукраїнського фестивалю «Вертеп-Фест-2020». Тернопіль разом з усіма. У неділю в нашому місті в рамках міжнародної акції близько двох десятків працівників краєзнавчого музею заспівали колядку «Нова радість стала». Відбувається така акція в Україні вже вчетверте. Тернопіль бере в ній участь другий рік поспіль. Співають учасники цю колядку, бо саме її обрали організатори всеукраїнського фестивалю «Вертеп-Фест». Коляда – це молитва і співуча молитва. І ми сьогодні будемо прославляти Ісуса Христа. І разом з тим прийшли з наміренням, тому що це є молитва, так як ми принесли жертву сьогодні, прийшли сюди. Ми прийшли з наміренням за мир в Україні і
процвітання Україні. Учасники акції у Тернополі запрошують приєднатися до них уже наступного року. Кажуть, вміння співати вітається, втім не обов'язкове. Головне – гарний настрій та щирі почуття. Не всі маємо музичну освіту, не всі, але всі колядуємо, всі співаємо. Свята, різдвяні свята – це є головний атрибут колядки свят. Так що сьогодні ми всі разом з Україною колядуємо і раді від того, що ми разом, бо тому що чим більше людей молиться, тим більше, тим сильніша молитва. Вперше акцію «Нова радість стала» провели в 2017 році. Тоді колядку заспівали у Львові, Харкові та Краматорську. Минулого року спільна коляда охопила вже близько півсотні населених пунктів з 18 областей України. Також до неї приєдналися українці у Великій Британії, Австрії, Нідерландах, Польщі та Німеччині. Вже завтра, 14 січня, по всій Україні, зокрема і тернополяни, відзначатимуть потрійне свято – обрізання Господнє, Василія Великого та Старий Новий рік. Як правильно провести цей день, розповіли у архікатедральному соборі непорочного зачаття Пресвятої Богородиці. 14 січня українці святкуватимуть потрійне свято. Найголовнішим із них у церкві вважають обрізання Господнє. Згідно з історією, на восьмий день після народження немовля Ісус за старозавітнім законом прийняв обрізання, встановлене для всіх єврейських немовлят чоловічої статі на знак завіту Бога з праотцем Авраамом і єврейським народом. У архікатедральному соборі пояснюють, цим Господь власним прикладом показав людям, що Божі закони потрібно неухильно виконувати. Водночас на цю ж дату випадає свято Василія Великого, одного з найбільш шанованих святих серед слов'ян. Цілим своїм життям показав оцей пошук вічності, пошук християнських цінностей, пошук того, що у сьогоднішньому світі, на жаль, можливо, є так мало, бо десь побутові речі нас заганяють в різні сторони, вправо чи вліво, але ось такі свята і ось такі пригадки про достойних людей, про достойних стовпів віри, вони допомагають нам сьогодні бути християнами. Вони допомагають нам сьогодні сповняти це наше глибоке покликання до вічності. Окрім двох церковних свят, чимало українців в ніч з 13 на 14 січня святкують Старий Новий рік. Та чи відзначають це свято тернополяни? Ми сьогодні нас в нашому селі Маланка, їдемо туди, п'ємо уху. Святкую Старий Новий рік, ми святкуємо в традиційно в Чанах, тобто у нас така зустріч, така традиція з друзями. І святкую, оскільки це є вже наша така давня традиція українська, тому якщо є один Новий рік, у нас є другий Новий рік, і одне Різдво, друге Різдво, тому тут нічого дивного немає, це українські традиції. Зустрічаю Старий Новий рік. А як зустрічаєте це свято? Готуєтесь до нього якось? Обов'язково. У мене внуки, потім, племенники, то вони у мене майстра по цьому ділі. Вони роблять, нічого ділять. Я їм нічого не кажу, вони самі все зроблять, і кутю, все приготовлять. Переддень Старого Нового року святкуємо. А як святкуєте? Ну от іду до ялинки, послухаю коляди, ну і завтра будемо святкувати. Вечором йду на закінчення Старого року до церкви. Ввечері родина зустрічаємо так, як завжди. Чому? Традиція якось так в нас збереглася і так є. Щороку так? Щороку так, він є. Християнину не підходить, бо Ісус сказав дотримуватись того, чого він навчав. А як він не навчав так, сам не робив і не навчав так робити, то я тоді відпадаю, я не святкую. Щодо побутової роботи у ці дні, то розповідає отець Роман Дучак, кожен бере відповідальність за вдіяні вчинки на себе. Поважаючи себе християнин, оскільки це він знає, що це є свято, обрізання Господа нашого Ісуса Христа, святого Василія Великого, відповідно, яка перша думка, святий день святкувати, я що роблю? Іду на святу літургію, молюся. Чую святе Євангеліє, приймаю Бога у Слові, приймаю Його у Пресвятій Євхаристії, якщо мені дозволяє сумління, і я виконую все те, що потрібно, що наказує робити церква. І, власне, інші речі, які людина би хотіла робити, вона мусить тоді узгоджувати це все зі своїм сумлінням. Отець Роман Дучак наголошує, свято не у тому, щоб добре поїсти, а у тому, щоб духовно збагатитись. Це не просто обряд, що це не просто там святкування, чи ми сидимо за столом, чи чогось іншого. Абсолютно. Те, що ми сіли за стіл, спожили страву, одну, другу, третю, котю чи інше, ми це все забулися. Тому що, каже Христос, не те, що входить в людину, її ускверню, а те, що виходить, бо виходить воно із серця, із нутра. Тому ми оці свята
переживаємо духовно, сердечно, роздумуємо над Божим словом, яке чуємо, беремо для себе якийсь достойний дороговказ і з ним крокуємо у нашому житті. Однією з головних традицій святкування Старого Нового року є посівання. Відтак, в архікатедральному соборі 14 січня будуть засівати та зустрічати прихожан святковими вітаннями. Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. До зустрічі на телеканалі «ІнТБ».